Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». В Україні відновлюється активне політичне життя. Депутати повертаються до роботи, відповідно, розпочинається новий політичний сезон. З цим періодом в Україні пов'язано досить багато сподівань і багато уваги буде прикуто в цей період саме до парламенту, до його роботи. Про те, яким буде цей політичний сезон, ми запитаємо у відомого політолога Володимира Фесенко. Він сьогодні у нас в студії, я вітаю вас. Вітаю вас. Хотілося б запитати, дійсно, яким буде цей новий політичний сезон? Багато ваших колег пророкують, що він мало чим буде відрізнятися від попереднього. Чи все-таки з'являться нові політичні на політичному подіумі України? Можливо, з'являться якісь нові політичні напрямки, тренди? Ну, чекати якихось принципово нових трендів поки не варто. Думаю, що головна тема осінь у всякому разі, вона визначена, і це буде ключовий тренд, а з ним буде пов'язано ще декілька контртрендів, контртенденцій. Це тема європейської інтеграції. Той факт, що восени, наприкінці листопаду, має відбутися Вільнюський саміт Східного партнерства, на якому, я сподіваюся, буде підписана нова угода між Україною і Європейським Союзом. А для цього треба виконати, зокрема, законодавчу частину наших зобов'язань перед Європейським Союзом, воно визначає і тенденції політичного сезону в цілому, і роботу Верховної Ради, особливо в вересні, в жовтні. Тобто основні ставки будуть зроблені саме на цей напрямок роботи? Безумовно. І, між іншим, це певною мірою може зробити, і це додасть конструктивізму в роботі парламенту, певну злагодженість в роботі над цими законопроектами. Безумовно, будуть конфліктні теми. От те, що навіть злітку нам перейшло, події, які були навколо Київради, думаю, що обов'язково їх будуть розглядати, опозиція буде вимагати розглянути їх. Традиційна конфліктна тема київських виборів, виборів в проблемних округах. Але все-таки, от те, що якраз в серпні, останні дні серпня, були зустрічі в Брюсселі, зустрічі із представниками влади, із представниками опозиції. Я думаю, що всі отримали необхідні сигнали, імпульси, що треба зараз системно, змістовно відпрацювати оцю євроінтеграційну програму. Загалом, дійсно, якщо стежити за минулим періодом, то навіть на тлі різних конфліктів саме євроінтеграційні документи об'єднували сесійну залу. Сьогодні ми принаймні, саме вони слугували таким об'єднавчим механізмом. Сьогодні уже ми чуємо різні думки, зокрема, і з боку фракції «Свободи» були заяви стосовно того, що вони не підуть на співпрацю навіть заради євроінтеграції. Тобто деякі моменти чуємо і всередині самої фракції провладної партії регіонів. Як, власне, проходитимуть ці документи через сесійну залу? Чи будуть проблемні аспекти, пов'язані саме з ними? Взагалі, я думаю, на цій сесії ми побачимо тріумф, так скажемо, в лапках, але тріумф ситуативного голосування, ситуативної більшості. От коли йдеться про євроінтеграційні законопроекти, то думаю, що по них ми побачимо, в принципі, достатньо злагоджену роботу і голосування більшості опозиціонерів. Тобто, можливо, заяви окремо, а реальна робота окремо? Безумовно. Ну, можливо, там по деяких законопроектах «Свобода» буде так окремо демонструвати свою позицію, але достатньо буде голосів «Батьківщини», «Удару» для того, щоб разом з більшістю депутатів партії регіонів проголосувати всі необхідні європейські законопроекти. Але ми побачимо, мені здається, більш таку визначену, більш проявлену публічну позицію тих, хто проти європейського вибору. Раніше проти цього виступали тільки комуністи. Але зараз, от дійсно, вже влітку ми побачили, що і деякі регіонали публічно себе позиціонують як прихильники євроазійської інтеграції і противники інтеграції європейської. І думаю, що ми побачимо от більш таке жорстке зіткнення прихильників європейської інтеграції і союзу з Росією. Для чого це потрібно, власне, навіть і самій фракції партії регіонів? Для того, щоб йти за напрямком, який визначено євроінтеграційним, і разом з тим не втратити прихильників, які прихильники саме східного напрямку інтеграції України? Безумовно, тут є елементи політичного маневру, треба залишити резерв на майбутнє, хто знає, як воно буде, там буде підписана угода чи ні, все ж таки поки 100% шансів немає, і по-різному може розвиватися політичний
політична ситуація. Крім того, дійсно, російська тема, вона важлива для партії регіонів, і вони не хочуть виступати ворогами Росії, їм тут треба знайти оптимальний баланс інтересів. Тобто це будуть окремо інтереси політичної сили, окремо інтереси якогось одного із народних депутатів? Безумовно. От коли ми там чуємо і позиціонування піде? Позицію там Колісніченка, Олега Царьова, там деяких інших, я думаю, що дехто буде активно піаритись саме на темі пріоритету інтеграції в бік Росії. І тут вже певний виклик для самої фракції партії регіонів. Тому що, з одного боку, потрібна дисципліна. Раз президент сказав, що ми виконуємо наші зобов'язання перед Європою, треба проголосувати більшість необхідних законопроєктів. І треба підтримати дисципліну. Тому я думаю, що та фронта проросійська, яка з'явиться на цій сесії, вона поки не буде такою занадто активною. Це, скоріше, буде меншість депутатів, і вони будуть впливати, скоріше, інформаційно своєї позиції. Тобто це будуть окремі особистості, да, від яких не залежатиме загальна думка принципово, парламенту. Да, от по європейських законопроєктів, я думаю, вони не завадять їх голосуванню. Хоча деякі законопроекти, ну, особливо так званий антидискримінаційний законопроєкт, він хоча і потрібний для євроінтеграції, але ми бачимо тут специфічний консенсус регіоналів, комуністів і більшості опозиції. Тому що ніхто не хоче ризикувати, ну така делікатна тема, проблема сексуальних меншин, і не хочуть підставлятися перед своїми виборцями. Але по інших проблемах, якщо нема конфлікту інтересів, тому що по окремих законопроєктах такі конфлікти є. Назвіть їх, будь ласка, із яких будуть дійсно складно проходити через сесійну залу? Найбільш складно будуть проходити ті законопроекти, які мають конфлікти політичних і партійних інтересів. Це зміни до виборчого законодавства. Угу. Я думаю, частина позицій пройде, буде проголосована, а по інших будуть суперечки і знайти компроміс буде важко. Ну, виборчого кодексу не з'являться, з'являться окремі законопроекти. Зміни до закону про вибори народних депутатів. От тут, думаю, деякі зміни можливі, процедурні зміни. А от зміна виборчої системи, ухвалення виборчого кодексу, тут, на мій погляд, малоймовірні якісь кардинальні зміни. Буде дискусія велика навколо теми виборів в проблемних округах. Я думаю, що врешті-решт відповідний законопроект проголосують, а от ключове проблемне питання – дата виборів. Тут компромісу просто не може бути. Скоріше за все, перекинуть на Центральну виборчу комісію, хай вона визначається, коли пройдуть вибори в цих округах. Це буде прийнято на рівні законодавства, відповідне доручення буде дано Центральній виборчій комісії. Але вибори, коли варто їх, власне, очікувати, зважаючи на ті настрої, які сьогодні панують в політичних силах, вони будуть до листопада, чи все-таки їх буде перекинути на більш пізній період? Опозиція хоче, щоб вибори в проблемних округах пройшли до Вільнюсського саміту, але оскільки з цим можуть бути пов'язані конфлікти, протистояння політичне, партія регіонів. Тобто загальне враження по руку про Україну. Ну, навіщо ризикувати? Будь-який виборчий конфлікт, а вони практично неминучі на таких виборах, він буде складати певний ризик для підписання угоди. Тому, скоріше за все, зроблять так, що вибори пройдуть вже після Вільнюсського саміту, десь на початку грудня. Скоріше за все. Які можуть політичні процеси розпочатися в парламенті, зважаючи на ті документи, які стоять на порядку денному, і на ті настрої загалом, які панують? Чи, можливо, зміна якась в складі депутатському? Можливо, інші якісь варіанти політичних подій, які будуть відбуватися? Ну, певні тенденції реструктуризації, вони, я думаю, будуть помітні от на цій сесії. Зокрема, одна з найбільших інтриг буде пов'язана з тим, чи вдасться внести зміни до регламенту Верховної Ради, які б дали можливість створювати нові депутатські групи з позафракційних депутатів. Про це вже йде розмова декілька місяців. Зменшивши їх кількісний склад? Безумовно, да. Тому що зараз треба створити на рівні фракції комуністів, це більше 30 депутатів, ну, ніяк не вийде. А от якщо зменшити, як раніше було, до 14-15 депутатів, такий бар'єр для створення нової фракції чи депутатської групи, тоді у нас може з'явитися одна, а можливо навіть дві нові депутатські групи. І це дасть можливість партії регіонів зменшити залежність від комуністів. А відповідно, буде більш гнучка структура Верховної Ради з точки зору от якраз ситуативного голосування. По євроінтеграційних законопроєктах можна голосувати разом з опозицією партії регіонів, а от питання бюджету,
економічні законопроекти, соціальні, як бути. Комуністи не по всіх питаннях будуть разом з партією регіонів. І тут треба шукати нових союзників. І саме це, от, думаю, підштовхне до таких змін. Але комуністи і опозиція, скоріше за все, за такі зміни голосувати не будуть. І тому треба знайти 226 голосів. От, власне, і поведінка комуністів не зміниться в цьому сезоні? Вони будуть, знову ж таки, традиційно підтримувати свій напрямок, наголошувати на референдумі і десь в якихось ситуативних моментах слугувати золотою акцією? Безумовно, вони захочуть зберегти свій статус, ну, я б сказав, не стільки золотої, скільки, скоріше, вже срібляної акції. Але так чи інакше, з ними змушені будуть домовлятися партії регіонів, а по деяких питаннях варто домовлятися і опозиціонерам. Особливо по темам, пов'язаних з соціальними конфліктами, ну, взагалі по соціальній тематиці. Однак, от коли йдеться про комуністів, то... Їхня позиція буде ключовою, власне? Ні, я не думаю, що вона буде визначальною, але оскільки вони вже заявили про ініціювання референдуму з питань європейської і євразійської інтеграції, для них це тема номер один. І, безумовно, вони цю тему захочуть перенести і в парламентську залу. І будуть розігрувати от цю карту критики європейської інтеграції, демонструвати, що лише вони одні проти неї в Верховній Раді. З іншого боку, їм треба створювати інформаційне тло навколо свого референдуму. І тому, я думаю, що вони будуть більш активними під час цієї парламентської сесії. Але, коли треба буде, я думаю, що вони по деяких законопроектах будуть голосувати разом з партією регіонів, щоб не втрачати от цей статус золотої або срібляної акції. Ми знову згадуємо про опозицію як єдине ціле. Чи залишиться вона таким єдиним цілим, чи все-таки ми будемо бачити соло кожної із фракцій? Враховуючи тенденції останніх місяців, ці тенденції проявилися вже в червні, на початку липня в роботі Верховної Ради, ми все більше бачили, коли окремі опозиційні сили проводили окрему лінію, скоріше тактичну лінію. Думаю, що ці тенденції продовжаться і на новій сесії Верховної Ради, і ми будемо бачити формальну єдність. Тобто, от цей триумвірат буде зберігатися, будуть спільні заяви, але кожна з опозиційних сил все більше буде відпрацьовувати власну стратегію позиціонування, буде працювати на своїх лідерів як майбутніх кандидатів президента. Тобто, так, все-таки єдиного кандидата не варто очікувати? Скоріше за все, ні. І я думаю, що от розбіжності в діях опозиції ми побачимо набагато більше, ніж раніше. І на київські вибори також єдиного кандидата навряд чи зможуть вони домовитися? Навколо київських виборів, я думаю, ми побачимо знов дуже суперечливу, неоднозначну, я б сказав, ситуацію подвійних стандартів. Розмов буде багато про київські вибори. Думаю, що будуть і голосування, ну, вже є законопроекти відповідні, проголосувати, провести київські вибори в листопаді. Але чи будуть голоси за це? І інтереси опозиції в цьому питанні подвійні. Вони б хотіли взяти під контроль Київраду. І будуть протестувати проти нелегітимності Київради, але вони не хочуть йти на вибори київського мера, не хочуть брати на себе відповідальність за стан соціально-економічних справ в Києві, тому що націлились на президентські вибори. І тому я думаю, що ми побачимо багато колотнечі навколо теми київських виборів, але чи буде результат, отут питання відкрите. Тобто реальні кандидати ми зможемо побачити лише тоді, коли буде висунення цих кандидатів. Якщо будуть призначені вибори, тоді вони змушені будуть призначити кандидата. Але поки, я думаю, що не факт, що ці вибори призначать. Розвиток конституційного процесу – це також одна із вимог євроінтеграції. Яким він буде на цій сесії? Що ми побачимо? Як він буде розвиватися? І загалом в якому напрямку? Ну, по-перше, треба буде проголосувати ці конституційні законопроекти, які пов'язані, знов-таки, з вимогами Європейського Союзу. Йдеться про такі точкові зміни. І, можливо, ми побачимо голосування по таких точкових змінах вже от на цій сесії. А вдруге – вже на наступній сесії. Це розвиток сесії. Правосуддя, прокуратура? Да. Але, да, і по виборчому законодавству теж, да. Інша річ, чи будуть 300 голосів. Але це вже проблема наступної парламентської сесії. Тут у мене є сумніви. Що ж до системних... Тобто формально ми можемо отримати підтримку відповідних напрямків розвитку законодавства, 300 голосів, тоді вже доведеться домовлятися окремо. В першому читанні можуть проголосувати, да, окремі зміни, а от коли дійде вже до голосування в цілому, отут знайти 300 голосів, особливо от, питання про прокуратуру. І думаю, що ми побачимо навіть навколо законопроекта,
по цьому питанню певну приховану, а іноді публічну боротьбу. Прокурорська лобі, я думаю, спробує змінити той законопроект, який підготовлений адміністрації президента. Функцію нагляду за прокуратурою. Ну, безумовно, хоча б частково, можливо, в інших формах, не так прямо, але якісь функції хочуть за собою залишити, і навколо цього буде йти боротьба в Верховній Раді. А от системні зміни до Конституції, я думаю, що, скоріше за все, Конституційна асамблея запропонує такі системні зміни не раніше кінця року. А на жовтень, власне, Конституційна асамблея вже оголосила, що до жовтня будуть готові зміни до Конституції. Вересні мають бути підготовлені і запропоновані суспільству тільки концептуальні пропозиції, тільки концепція, вона ще офіційно не затверджена. А от сам законопроект, я думаю, що раніше кінця року просто не встигнуть його зробити. І останнє запитання, ми маємо завершувати. Осіння сесія завжди вважалася бюджетною. Як буде йти обговорення бюджету? Адже ми бачили різні варіанти бюджету і ухвалення його десь аж весною або після Нового року. Як цього року буде йти? Наскільки будуть жорсткі дискусії навколо цього документа? Ну, точно можна сказати, що бюджетний процес буде відбуватися складніше, ніж в минулому скликанні. По-перше, тому що нема зараз стійкої стабільної більшості навколо цього питання. От ті ж комуністи по бюджету можуть демонструвати, скажімо так, таку напівопозиційність. Крім того, багато депутатів-мажоритарників, які спробують лобіювати свої ініціативи в бюджетному процесі. Тому одне можна сказати точно, бюджетний процес буде в цьому році, враховуючи соціально-економічну ситуацію, проходити більш складно. Дякую вам за участь у нашій програмі. Власне, подивимося, чи справді це ваші прогнози. Володимир Писенко був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. До побачення.